Все, тримайте. 2 хвилинки тримаєте, 30 хвилин очікуєте в залі. Це один із пунктів щеплень, який запрацював сьогодні. Його облаштували в приміщенні дитячої амбулаторії. Пенсіонеру Івану Щепаку 79. Каже, торік тяжко перехворів на ковід, а вакцинується, аби надалі вберегтися. Я перехворів корону. З-за слабості з великої я визвав навіть скоро. Скоро мене забрали третю. Я ні там не боявся, і тут не боюсь. 70-річна Лідія Гончаренко теж вирішила прийти до пункту. Каже, запросила її сімейна лікарка. Епідемії, говорить, завжди долали щепленням. Я пам'ятаю, що 200 люди ходили по купальні, ще й дуже. У нас учителька була. Тоді вакцинація допомогла. Я в такому возрасті, критичний возраст, пенсіонний. Так що це добре. Буду жити спокійно. Подружжя Валерій та Любов Лихачови теж отримали свою дозу вакцини. За словами жінки, вона має супутні хвороби, тому не вагалася з рішенням. У мене бронхіт обструктивний. Раніше лежала не раз у лікарні з приступами, з такими, що аж задихалася. Та думаю, якщо я підхвачу ще цю корону, то взагалі буде ще. Дивлюсь по телевізору, що вакцинуються, не бояться. Пенсіонер Микола розповідає, збирається вакцинуватися, але чекає препарат іншого виробника. Я чекаю іншу вакцину і тоді буду вакцинуватися, звичайно. Списки осіб, які запрошують на щеплення, складають сімейні лікарі, розповідає директор 5-ї Черкаської міської поліклініки Микола Тарасов. Пункт працюватиме щоденно. Сімейні лікарі обзванюють за телефоном цих пацієнтів, зроблена виборка цих пацієнтів і запрошуємо їх прийти. Хто хоче – приходить, хто не хоче – не приходить. Людей похилого віку і людей з супутніми захворюваннями. Є деякі люди, яких потрібно 60 щепить, бо вони з групи ризику, а є такі, що без захворювань є 80, їх теж потрібно щепити. Потрібно щепити всіх. Такі пункти облаштували, аби охопити вакцинацію більше населення, каже керівниця обласного управління охорони здоров'я Лариса Кошева. На наступному тижні будуть ще проходити навчання, ми ці пункти щеплень будемо розширювати. Центрами отримано по 150 доз вакцини на тиждень роботи. В області загалом від сьогодні діятиме 24 пункти щеплень, з них 5 – у Черкасах. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.